Посилка. Ось ця прийшла посилка. Я купила графіт. Вперше з ним експериментую. Ця картина намальована графітом. Я змішую графіт із масляною фарбою. Ви знаєте, цей графіт з України. Завалівський завод із виробництва графіту. Художниця Яна Токусер народилася в селі Главані на Одещині, населеному переважно етнічними болгарами. Закінчила факультет живопису Ізмаїльського університету, а потім Національну художню академію в Софії, Болгарія. Ще в студентські роки почала вивчати тему голоду. Я почала вивчати архіви, знімати документальний фільм, їздити українськими селами, брати інтерв'ю в людей. Всі ці зібрані історії – сюжети в моїх картинах. Я працювала з архівами. Страшні історії. Я маю дуже багатий архів страшних історій. Люди, які пережили Другу світову війну, розповідали на моє запитання, що страшніше – війна чи голод. Всі стверджували – голод значно страшніший, ніж війна. Йона мешкала та працювала в Софії, Парижі, Нью-Йорку, Римі та Лондоні. Але перед російським повномасштабним вторгненням повернулася до рідного села. Минулого року, коли я вирішила повернутися, закінчити серію з голодом, я перевезла всі свої речі до батьківського будинку. Я все літо ремонтувала свою студію, велику студію зробила. І зараз усі мої картини, усі речі – все в Україні. В Софію я повернулася. У Софію я повернулася з дружиною мого брата і моїми племінниками, як біженка. З однією маленькою сумкою. З однією маленькою торбою теплих речей. Мій племінник – хлопчик, йому 10 років, дівчинці – 16. У всіх було по одній сумці з речами. Ми приїхали до Софії, бо знайшли через сайт, що безкоштовно українським біженцям надають житло. Болгарська родина безплатно віддавала квартиру. Ми приїхали, нас зустріли на автовокзалі, відвезли до цієї квартири, в якій ніхто не жив. У цієї жінки мати рік як померла, там ніхто не жив. Холодильник був повний продуктів, все було заповнене запасами їжі. Нам сказали, заходьте, живіть, скільки вам потрібно, поки війна не закінчиться. А ось позаду ось ця картина, над якою я зараз працюю, дуже схожа з картиною 46-47 після війни. Лише вона з 2022 року. Історія з блокадного Маріуполя. Про хлопчика, якому 6 років, і звуть його Ілля. Мама в нього загинула, коли вибухнув міст в Маріуполі 26 лютого. Батько вийшов шукати маму і не повернувся, бо людей розстріляли. Хлопчик залишився в сусідів. 3 тижні він був у бомбосховищі. Цю історію він розповів українським ЗМІ, і я її почула. Я її услышала. Токусер розповідає, що докладно вивчає не лише кожну історію, про яку пише картину, а й психологічні, фізіологічні та соціальні наслідки голоду. А також намагається передати у своєму мистецтві внутрішні відчуття голодної людини. Люди, які пережили голод, розповідають, як виглядали голодуючі. І найчастіше вони виглядали як віск, як свічка. Тіло містило мало крові, воно було холодним. Тому тіла в моїх картинах як віск і свічка – жовті, зелені, білі. Для мене важливо передати не форму, реалістичну форму, як виглядає людина, а відчуття людини, внутрішню сутність людини, відчуття голоду. Це моя наступна картина. Теж реальна історія, знайдена в Україні. Під час голоду їли шкіряні чоботи. Їх запікали, а потім їли. Моя наступна картина буде натюрморт із чоботами на столі. Замість хліба і картоплі будуть їстівні чоботи. Токусер говорить, що її вже почули в Болгарії, коли вона розповідала про геноцид українського народу, від якого постраждали і етнічні болгари на півдні країни. Я як болгарка народжена в Україні, українка з болгарським корінням. Я була почута і прийнята в болгарському суспільстві з цією темою. Тобто через мене я могла доносити трагедії українського народу до болгарського народу. Що болгарська меншість в Україні пережила під час Радянського Союзу? Які звірства? Сьогодні ж вона намагається донести, що голод вже є наслідком розв'язаної Росією війни в Україні, як в самій країні, так і за її межами. І чим довше триватимуть бойові дії,
тим масивнішими та болючішими будуть наслідки для людства не лише від смертей у результаті обстрілів, а й браку їжі, говорить художниця. Тетяна Ворожко, Світлана Коваль, Олексій Осика, «Голос Америки» із Софії, Болгарія.